Радіо UA Чикаго. Смертоносні торнадо пронеслися по Сполучених Штатах, повідомляють у CBS. Влада трьох штатів повідомляє про торнадо, які напередодні завалилися на кілька міст. Найсмертоносніший пронісся районом Індіан Лейк, Огайо, де загинули щонайменше дві людини. Місцева влада повідомляє про значні руйнування, які спричинив смерч. Місто Лейквью, за словами чиновників, стерте з лиця землі. І ще один торнадо вдарив по Вінчестеру в Індіані, але тут попередньо ніхто не постраждав. В окрузі Трімбл, Кентукі, торнадо зніс щонайменше 50 будинків. Особливо постраждало невелике містечко Мілтон. Наразі тисячі людей у трьох штатах залишаються без електрики. Радіо UA Чикаго.